Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться на лівому березі столиці. Ми на вулиці Радунській. Бачимо, що тут працюють рятувальники, бачимо поліцейських, а також карету швидкої. А також бачимо, що ДСНС розгорнуло автодрабину. Ймовірно, йде евакуація людей або, можливо, самі рятувальники таким чином залазили до квартири. Попередньо відомо, що там зайнялась квартира у цьому багатоквартирному будинку на сьомому поверсі. Зараз ми, власне, не бачимо самого вогню. Ймовірно, вдалося рятувальникам приборкати полум'я. Зараз на місці це все будемо дізнаватися. Ось попередньо відомо, що це сталося на сьомому поверсі. Звідси, що я бачу, дійсно щось темне, чи це щось вигорівше, чи, можливо, сам балкон такого кольору. Зараз спробуємо дізнатися у поліції. Бачу, що в кареті швидкої комусь надають допомогу. Це чоловік, сивочолий чоловік літнього віку. Можливо, це очевидці. Дивлюсь, якась жінка з дитиною та собакою на руках. Давай, Єгор, підійдемо до людей. А ви з цього будинку чи ні? Так. Розкажіть, що там трапилося? Ну, тут зараз там одинокий мужчина жив без мами. Все. 11 часов це було добре. Час ночі пожалу. Ой, час ночі чоловік. А потім просипаємося в 3 часа, пожалуйста, в такий місці. А що, ви відчули запах диму? Да, я просто... Нічого не слухаю. Моя машина тут розв'язана. Тут роботи, тут машина розв'язана. Ні, він включений був. Весь він сам виключається. І свет, що включилося, так як я включив. Сам виключається. А так, як, ну, я все співаю квартиру, є сюди і, ну, свет виключився, я думаю, що там. Ну, а ці, то перед ним зробили. Це вас вже пожежні машини розбудили? Так, в мене вгадують. Так, стук, люк такий. Машину розбудили такий там. Вихожу двері, вони в масках, виламуваю дуже двері, крик такий. Я свет включаю, не знаю, що робити. Але ви запаху диму навіть не почули? Я була на квартира диму. Я злякалася до сих пор ще. Ой-ой-ой, себе чувствую. А що це за сусід вас, розкажіть? Ну, я зараз як переїхала, тут живу, але він зайшов з мамою. Я ще 11 часов ночі, тут і тата міліція була, і тіпо, там свої плани були. От, і, так, було, ще, 12 часов ще було нормально. Запах диму, чую сигарет, все. Ну, це зараз сусіди теж так от переживають, виходять, так, хтось ще не спить. Закрила собі квартирку, от, балкон, думаю, хай там розбираються, і могла вже. Час ночі спати, ще було добре. Тоді 3 часа ночі, оце пожалуй. Що таке, поняти, чого не можу, то говорю, заклалася. Вибігаю туди, відкриваю двері, а там повно поняти, що пожежники. Подивилася сюди, переляку не знала, що їдуть на себе. Ужас. Скажіть, будь ласка, чому автодрабина когось діставала з вікна? А, це ще когось діставала. Вже не вийти. Спускалися вже його в одних душах, одної метри, босиком. Ну, як з пане Боже, слава Богу, живий остався. Я не знаю, як він там вийшов, тому що повалив він так, в квартирі не можна було знаходитися. Я з переляку не знала, що йдіть на себе. Але то ви всі... Я потерванула, думаю, Боже мій, слава Богу. То ви всі спали, вже проснулись від грюку, то там. Ви часа ночі, розумієте, такий сладкий сон. Я проснувся, просто сказав, світ такий яркий в окно дали, і я тільки вже там проснувся. Тому що там сам спіш постучить, то треба стучитися, хто там 3 часа ночі. Я би не проснувся, якщо б там світ не включився. Так він спіслався. А скільки квартир евакуювали? Ми, чесно, не знаю. Три поверха, так? А раніше якісь були такі прецеденти з тим чоловіком? Можливо, якісь гулянки, п'янки чи щось? Ні, не було. Він по цю сторону, а ми по цю сторону. Сам собі жив, бо з мамою.
Я бачила тут карету швидкої, хоч ніхто не постраждав. Він живий, це йому, для нього скоро, це його якраз по цих самих по лісниці. І господи, випускали вниз босиком. Ну так як тут людина лягає спати. Перелякалися, так? Так, звісно, зібор крутить, ми що, ми слава Богу, що не зорвалися. Ну тільки 2 роки, як тут цих живий, і тут, пожалуйста, кислючик. І то казали, то там по сусідству синок з мамою живе. Ну живете з мамою. А то такається, ну так зустрічали, кажу, о. Сосед, ну давайте познайомимося. Ну так, хтось там до його, хто змог із мужчин прийти, там, ну, друзі, хтось говорять. А так якось він сам був, сам був. Ну, він старшого віку, так я так і зрозуміла. Він, знаєте, йому зараз кажу, я йому скажу, ну десь до 60-ти, господи. До 60-ти йому, так. Якось ми коли зустрілися, то якось поговорили, хто якого року народження, як його знати. Добре, що всі живі, там квартира вщент вигоріла, так? Звісно, так. Навіть на балконі все загорілося. А сусідня квартира не зайнялася? Ні, ні, тільки до його громило все. А, може бути, та ось вийти, що може бути. Так, друзі, для тих, хто приєднався, нагадаю, що ми зараз знаходимося у Києві, ми на лівому березі столиці. Ми на вулиці Радунська, орієнтовно 38 номер. Тут спалахнула квартира в багато... А поверхівці на 7-му поверсі, ось щойно ми поспілкувалися з мешканцями будинку, вони розповіли, що прокинулись від грохоту, від фар автівок. Власне, вже побачили, як рятувальники висувають автодрабину. Справа в тому, що на 7-му поверсі чоловік, можливо, кажуть, з цигарками якось направлено, він поводився, не потушив, не зрозуміло, але кажуть, що перед тим він ніколи не буянив, ніяких п'янок, нічого не було, але ось кажуть, що квартира вигоріла вщент. На щастя, у цій пожежі обійшлось без травмованих, без постраждалих, ніхто не постраждав, але ось щодо квартири, то вона зайнялась і вигоріла. Сам житель цієї квартири, він вийшов на балкон, тому що вже з дверей там було вогонь, не дав йому вийти, і, власне, вже рятувальники ось висунули цю автодрабину, і цього чоловіка з погорільця, скажімо так, спускали вже з драбини. Також, як нам розповіли, евакуювали близько 3 поверхи, тобто 3 поверхи, не знаю, скільки на поверсі квартир. Зараз зайдемо зі сторони двору, побачимо, скільки ще евакуйованих. Але ось, власне, поспілкувалися з людьми, які жили поблизу цієї квартири, то кажуть, що вони в шоковому стані, тому що навіть і в них вся домівка в диму. Ми залишаємося на місці, будемо, звичайно, ще спілкуватися з поліцією, з місцевими, з рятувальниками. Щодо чоловіка, погорільця, то благо він не постраждав, але все ж таки медики зараз надають йому допомогу або, можливо, просто оглядають. Друзі, ми залишаємося на місці. Більш детальніше ви зможете побачити о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація в публікаціях нашої інстаграм-сторінки, а також на нашому телеграм-каналі. Будьте обережними, на все добре.